Сьогодні Росія завдала ракетного удару по торгівельному центру у Кременчузі. Зі слів президента, у ТРЦ могли перебувати 1000 цивільних осіб. Мер міста Віталій Малецький одразу заявив, це місце не мало жодного відношення до бойових дій. Станом на 19:30 Полтавська обласна військова адміністрація повідомила про 10 загиблих та ще 40 постраждалих через обстріли. Пізніше у командуванні повітряних сил пояснили, ТРЦ росіяни розстріляли ракетами Х-22, випущеними з дальних бомбардувальників Ту-22М3. Літаки злетіли з аеродрому Шайковка у Калузькій області Росії, а пуски здійснювались з Курської області. За день до цього, о 6 ранку у неділю, Росія завдала ракетних ударів по житловому будинку та дитячому садочку у Шевченківському районі Києва. Внаслідок обстрілу одна людина загинула, ще 6, зокрема 7-річна дитина, отримали поранення. Через ці трагічні звістки хочемо нагадати, ваша ненависть до росіян ніколи не буде достатньою. А ця війна не закінчиться, допоки Росія не буде повністю ізольована, а краще – знищена. Тому, попри сумні новини, ми хочемо нагадати сьогодні і про успіхи наших захисників, і про те, як Україна тримається на інформаційному, дипломатичному та всіх інших фронтах. Аби ви не забували, перемога обов'язково настане. Отож, страхи росіян стають правдою. НАТО планує збільшити чисельність своїх сил швидкого реагування з 40 тисяч до понад 300 тисяч осіб, тобто у 7,5 разів. І все це у відповідь на неспровоковане вторгнення Росії до України. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг перед початком саміту НАТО в Мадриді. Нагадаємо, Росія саме цим і виправдовувала початок повномасштабної війни. Мовляв, НАТО колись давно, ще під час розвалу СРСР, пообіцяли не розширюватися на схід. Що ж, попри те, що ця казочка ніколи і не була правдою, НАТО такого не обіцяли, своєю війною Росія добилася саме того, проти чого йшла воювати. НАТО збільшує свою присутність і дає відповідні прямі сигнали ворогу. Та мало Росії погроз від НАТО. 27 червня стався дефолт Росії за суверенними зовнішніми боргами. Таке буває лише раз на 100 років, причому ми зараз не гіперболізуємо. Востаннє таке ж з Росією було у 1918 році. Сьогодні минув місяць пільгового періоду, протягом якого Росія мала можливість погасити просрочені платежі, тобто майже 100 мільйонів доларів. Україна-агресорки така сума, звісно ж, є, але переказати кошти Російська Федерація не може. Саме на це тиснули санкції від західних партнерів та обмеження російських банків. І знову ж, весь день пропагандисти переконують, і дефолт нам не страшний, і НАТО нас не лякає, і по Кременчугу взагалі українці самі стріляли. Що ж, на щастя, цивілізований світ не вірить Росії та визнає її воєнні злочини та банкрутство. Тепер важливо, аби Росію визнали країною-спонсоркою тероризму. Це буде вже повний фініш для російського бізнесу, ринків та економіки загалом. Ніхто не буде працювати з росіянами. Це стане максимально токсично та репутаційно небезпечно. Сподіваємося, це рішення ми побачимо вже незабаром. А от щодо суто підтримки України, то країни груп семи нададуть Україні мільярди доларів фінансово-економічної допомоги на тлі розв'язаної Росією війни. Крім того, лідери країн Великої Сімки домовилися розширити санкції проти Росії, зокрема ввести обмеження на імпорт російського золота. Про додаткову допомогу підтвердили і у Штатах. Радник президента США з національної безпеки Джейк Саліван підтвердив, що Вашингтон готує передання Україні систем протиповітряної оборони. Боєприпаси для артилерії та контрбатарейні радари також увійшли до наступного пакету допомоги, підготовка якого знаходиться вже на фінальному етапі. Про міжнародні перемоги поговорили, а далі про ситуацію на фронті. Збройні сили України потроху відтісняють російських окупантів, і війська Російської Федерації змушені облаштовувати запасні рубежі. Про це на брифінгу повідомила керівник прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Утім, у командуванні нагадали, деякі публічні заяви суттєво зашкодили просуванню Збройних сил у Херсонській області. Занадто радісні та передчасні повідомлення недоречні в той час, коли триває військова операція. Вона відбувається на відкритій місцевості, а степова місцевість дуже важка для ведення відкритих боїв.
Подібні рекомендації нещодавно опублікувала і заступниця міністра оборони Ганна Маляр. З її слів, публічні заяви про те, що Збройні сили України вийшли з або зайшли у населений пункт до того, як про це заявить Генштаб, завдають шкоду роботі наших захисників. Це забирає в них час, можливо, добу чи дві, які вони ще могли реалізовувати свої військові плани і маневри в умовах непублічності ходу військової операції. Приміром, одночасно з виходом або з заходом в місто реалізовується паралельно декілька задач. І для їх реалізації важливо це робити в умовах інформаційної тиші. Все, про що можна в цей момент говорити, говорять офіційні джерела, а це, нагадаємо, Генштаб Збройних Сил і Міноборони України, які завжди скоординовані інформаційно. Отож, не втрачаємо пильність та далі вибиваємо і деморалізуємо ворога. І з вірою у всі сили оборони України бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!